На Буковині попрощалися ще з двома героями, які поклали життя за незалежність та свободу нашої держави в боях з російськими окупантами. Із солдатом Григорієм Клюком попрощалися в селі Чепоноси Дністровського району. Без батька ростимуть двоє дітей. Маленькому синочку ще навіть не виповнилося і одного року. А жителі села Новоселиця на колінах провели в останню путь старшого солдата Петра Івлєєва. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам!